Салям алейкум, вітаю, ви на каналі Карамедіа, це проєкт «Обличчя вільного Криму». Сьогодні ми знаходимося в одній з головних дипломатичних будівель, і поряд зі мною перша заступниця міністра закордонних справ Емінє Ханум Джапарова. Салям алейкум. Алейкум салям, в головному дипломатичному будинку України. Емінє Ханум, вахит айрған насичун çok sağ olunuz. Allah razı olsun, memnuniyetle. Як ви? В робочому процесі, так само, як і думаю, що мільйони наших громадян в такій концепції, що роби, що можеш, покладаючись на волю Всевишнього, але з мрією про те, що ми все ж таки будемо жити в країні, яку ми зараз будуємо і за яку ми воюємо. Це дуже коротко, якщо формула про те, як я, що я, де я і чому. Ви знаєте, ми зараз з вами зустрічаємось в такий час, коли дуже багато лунає всяких просто розмов про те, що складно і на фронті, і тут, що люди втомились трохи від війни. Як ви це відчуваєте? Що ви про це думаєте? Я тут, напевно, маю ділити на свій власний досвід, свої власні відчуття. І, напевно, би менше хотіла казати зараз про загал, бо у нас є колективна травма, є колективні задачі, ми сьогодні формуємося як нація, ми реально проходимо тест, ми реально проходимо іспит на те, чи ми є нацією і якою ми є нацією. Або більше сфокусуватись, напевно, на тому, як я долаю ці всі речі. Я так само, як і всі інші люди, є істотою чутливою і емпатичною, і, звісно, у мене є свій біль і свої способи долати цей біль. Напевно, ви знаєте, от мені видавалося, що 2014-2015 рік – це найгірші роки в моєму житті, коли я виїжджала з Криму, коли мені було нестерпно жити під російським прапором, коли я не усвідомлювала взагалі, як моє життя буде далі. І мені здавалося, що то був найгірший період в житті, такого безщастя. Да? Але я помилилась, тому що настали ще гірші часи, да? І повномасштабна агресія, повномасштабна війна, вона, скажімо, стала для мене черговим викликом з усіх точок зору, і професійним, і персональним, і сім'я, і діти мої перші місяці були не в Україні, на щастя, вони зі мною зараз, і я дуже щаслива, що ми об'єдналися, і що я маю можливість відчувати їх, а вони мене. Бо дистанція для будь-якої мами – це складно. І я, зрештою, зрозуміла, що мама – це не тільки функція, да? І так само діти мої відчувають, що мама – це і мама в першу чергу. І інші моменти пов'язані з тим, як цей біль може бути, якби… От і наші реалії. От і наші, да. От, власне, такі реалії є. Прикро чути, що діти, все ж таки їх батьки обрали, щоб вони були тут, в Києві, продовжувати ніби нормальне життя, але ці діти сплять в коридорах. Да, але така реальність. Я взагалі вважаю, що створювати бульбашку дітям, да, намагатись їм транслювати іншу реальність теж не є етичним по відношенню до дитини, бо все ж таки вони є частиною, да, своєї сім'ї, своєї країни і, напевно, мають право на усвідомлення, що відбувається. Да, я за те, що ми можемо і маємо адаптувати, але відгороджувати дітей повністю теж неможливо. Да, бо все ж таки, я про свій власний вибір. Да, дійсно, перші місяці моя мама допомогла мені і забрала дітей, тому що просто я би не змогла тоді працювати. Мені треба було або займатися дітьми, або займатися функцією. І однозначно той момент вибір був, що треба було, бо на дипломатичну службу України було накладено купа задач, і ми зранку до ночі в режимі робота працювали. Тому я дуже вдячна батькам, які допомогли мені, да, просто і подбали про дітей перший час. Але потім, коли я їх не бачила, ми мали хіба що телефонний контакт. Оці маленькі зв'язки, вони розриваються, а зв'язок між мамою і дитиною, він надзвичайно потужний, і мені не хотілося його втрачати. Тому попри все, попри те, що є якби загроза, то я вирішила їх повертати. І коли я їх повертала, в принципі, моя комунікація до дітей була, що так, у нас війна. Чесно. Да, можливо, її на вулицях не побачиш, тому що, в принципі, антураж є, декорації нормального життя, машини, ресторани, торгівельні центри, він плюс-мінус є. Да? Але все одно кожна людина якби цю війну переживає сама. Мої діти теж, звичайно, як і всі інші діти України, рефлексують щодо цього.
і через інші також обставини, які я не готова публічно оголошувати зараз. Ви, наскільки нам відомо, навчались в Києві, розпочали тут будувати свою кар'єру дипломатичну, але в 2011 році ви вирішуєте переїхати на Батьківщину. Чому тоді ви вирішили так? Насправді я до Києва приїхала вперше у 2000 році, вступала в університет. Це окрема історія, це була надзвичайна мрія і велика мрія мене, моєї сім'ї, яка мене надзвичайно підтримувала. Хоча мало хто вірив, що я зможу вступити в Інститут міжнародних відносин, бо тоді я була першою кримською татаркою в цьому виші. Конкурс був шалений, це десятки людей на одне місце. Але зрештою я отримала можливість навчатись в університеті і мріяла стати дипломатом. І перші мої роки професійні, перші мої кроки в кар'єрі були зроблені саме тут, як молодший дипломат. Це окрема сторінка, але в той момент я вже народжувала свою першу дитину і виходила в декретну відпустку і поїхала в Крим. Бо для мене було принципово тоді, що моя донька народиться перша в Криму в той момент. І я навіть колегам казала своїм, що зараз я швидко вирішу свої питання і повернусь, тому що я надзвичайно любила і люблю свою роботу. І, власне, тільки таким і керуюсь такою рамкою, що людина має любити те, що вона робить, бо інакше ти не є ефективним. Але коли я народила свою доньку, у мене теж відбулася певна еволюція моєї свідомості. І я вирішила трошки затриматись і трошки побути мамою. А потім мене запросив Осман Пашаєв на телеканал АТР, і це для мене була абсолютно творча реалізація. Я, скажімо, в це пішла просто як допомога Османові, тому що в мене було багато вільного часу, у мене був мій власний інтелектуальний ресурс, який я хотіла вкладати, як, скажімо, творчість. І, власне, я почала йому допомагати. А потім я збагнула, і в мене таке було враження, що я в цій сфері все своє життя. Я навіть це не інтерпретувала як робота. Оце для мене була абсолютна творчість. І вже трошки пізніше я усвідомила, що я нікуди не хочу більше. Для мене Крим того часу і все, що там відбувалось, і канал АТР, який став такою платформою відродження нашої нації, без перебільшення, і люди, які були поряд, і моє відчуття, що я кримська татарка, і як я це бачу, і де я хочу жити, і при тому, що в 20 років мені хотілося десь жити в Нью-Йорку, наприклад, або чим далі, тим краще, а в 30 вже я прийшла до того, що я нікуди не хочу, і мені абсолютно комфортно, гармонійно бути на своїй батьківщині в Криму. І відчуття, що це моя батьківщина, воно до мене прийшло в той момент. Я навіть пам'ятаю це, наче це вчора трапилось. Оцей момент, як я його пережила. Але 14-й рік він змінив все. Насправді, ви зараз згадали про свій проєкт з Османом Пашаєвим, це «Мозмозлар». Далі був ще «Шарфе Фешн». І, напевно, що зараз буде дивно, але я зростала на цих програмах. Я можу сказати, що ви ці люди, я пізніше вже сама працювала на телеканалі АТР, але мені здається, що саме телеканал АТР, а якщо бути точнішою, то люди, які транслювали якісь ідеї, якесь мислення, то вони в певному сенсі мене сформували. Цікаво, чи не було тоді у вас такого, відчуття жалю, що от я тепер в Криму, що ви обрали між дипломатичною сферою, жити в столиці і бути там? Ні, у мене завжди був цей конфлікт на початках. Тобто я приїхала до Києва, я отримувала найкращу освіту, яку можна було отримувати в Україні. Це зовсім інший рівень, це зовсім інша світоглядна рамка. І, в принципі, в мене був цей конфлікт, а як же ж тепер повертатись до Криму? Бо я була вихована в сім'ї, де, скажімо, національний рух – це не просто ідея і теорія. Це те, що мій дід Раїф Харбаба проживав, він очолював Сакський регіональний меджліс, і все своє життя після приїзду поклав на інтереси народу. Мій батько, який хоч і був головним лікарем в місті Керчі, але весь свій ресурс, який він мав екстра, він віддавав національному руху, теж розбудовуючи меджліс місцевий, якісь контакти, якісь заходи, які були присвячені нашому народу, його історії, культурі і так далі. І я зростала на цьому, і для мене це було логічно і природньо, що це моє продовження, і що що би я не робила, воно буде покликане так чи інакше на
те, щоб відновити свій народ. І от цей конфлікт, де ж я буду жити, він був. Хоча я тоді теж розуміла, що все одно бути в Києві – це не означає, що ти відірваний від нації, бо свої задачі по захисту прав кримських татар вони були, і я цього конфлікту, в принципі, перестала відчувати. Але трошки все змінилось після того, як я приїхала до Криму і почала працювати на телеканалі АТР. І воно мені дало просто зовсім інше відчуття і розуміння, як я можу зробити більше і краще. І ви абсолютно праві, мені здається, що навіть це таке покоління було, вирощена на тому мисленні, на тих цінностях, які телеканал АТР зміг транслювати. На жаль, телеканал АТР зараз сам в екзилі, да, і люди, команди, які були збудовані, теж по різних країнах світу наразі тиняються, роблять різний контент, теж намагаються хоча б якось триматись за свій народ або за оці ідеї, цінності, на яких ми самі зростали. Але це трохи зараз ускладнюється абсолютно об'єктивною підставою окупацією. На жаль, наш народ зараз переживає складний час розділеності, коли більшість нашого народу, наших людей живе в умовах окупації, де працює активна пропаганда, де нашим людям доводиться теж жити і мати справу з цією системою. Да? А з іншого боку, молоді лідери або, скажімо, люди-пасіонарії, да, чи ті, які мали активну позицію і не змогли жити, вони виїхали. І оця розділеність, да, так само, як і органи самоуправління в екзилі, фактично, ця розділеність, вона теж є трагедією нашого народу. І в нас це, на жаль, покоління з покоління. Тому для нас це теж тест, наскільки ми витримаємо і зможемо, зрештою, коли зміняться зовнішні обставини, а я щиро вірю, що це відбудеться, ми зможемо вибудувати єдину лінію, єдину візію, єдиний шлях. А ви розумієте, що може нас об'єднати? От прямо зараз, хай не фізично, хоча б, знаєте, ментально, мисленням нашими цінностями, бо ми з вами живемо під час війни. Вони вже 10 років живуть під окупацією. Люди там насправді дуже в складних умовах живуть. Люди, які виїжджають з Криму, я розумію, що їм теж важко, бо бути відірваною від свого дому – це непросто, скажімо так. Що нас може об'єднувати? Я думаю, багато що. Над цим це треба працювати. Це можна зараз накидати декілька аспектів, які з моєї точки зору там релевантні, але це треба виписувати. Да? І це теж має бути якась систематизована робота і певне стратегічне бачення. Я думаю, що, по-перше, наша історія, відчуття того, що ми є нацією. І це не нове. Це зараз проживає Україна. Це мова, це релігія, це ідентичність, це традиції, це історія і територія в тому числі. Да? От в умовах депортації всі жили ідеєю повертатись на батьківщину. В принципі, зараз, я думаю, що це теж актуально воз'єднатись на батьківщині. Да? Але тут ми маємо розуміти, що наразі батьківщина у нас не тільки Крим. Ми є громадянами України, і ми бачимо своє майбутнє в контексті того руху, яким іде цивілізаційна Україна, і це європейськість. Я відчуваю, що кримські татари є європейською нацією. Я так завжди відчувала, принаймні з того, що я знаю про свій народ. Да? Що ми є нацією свободною, що для нас воля є дуже важливим аспектом нашої реалізації. І це теж, що нас об'єднує з українцями. І саме тому сьогодні дуже багато кримських татар в лавах Збройних сил України. Вони, ясно, що не можуть публічно про це казати, бо це питання безпеки елементарно. Але мені здається, що кримські татари розділяють цей шлях. Можливо, не 100% і неповноцінно у зв'язку з тим, що наш народ розділений. Але наш народ там в умовах окупації теж тримається. Це теж розділення цієї історії. Тому я вірю в те, що ми все ж таки, коли зміниться контекст, він зміниться, і ми саме для того, щоб він змінився так, як ми хочемо, працюємо, всі ми, кожен на своєму фронті. Але коли він зміниться, я думаю, що нам тоді треба буде сідати, і якраз оці всі розриви або дистанції, які утворились за ці 10 років, да, а можливо, ще будуть утворюватись там в певному проміжку історичному, ми просто їх змогли подолати. І подолати усвідомленням того, що ми є, перше, прекрасною нацією, волелюбних людей, ми є європейською нацією, і ми є нацією зі своєю історією. Напевно, ці 3 стовпи могли би бути об'єднавчими, хоча треба занурюватися, думати і проводити не ряд брейнстормінгів і стратегічних сесій щодо цього. Ви сказали раніше, що 14-й рік змінив все ваше життя. Розкажіть, як пам'ятаєте взагалі період окупації?
Період окупації пам'ятаю яскраво, тому що я тоді не просто спостерігала за цим у Фейсбуці або по телевізору, я знаходилась в активній дії. Я працювала тоді фіксером з деякими журналістськими групами, одна з яких ITV News, це провідний, новинна агенція Британії. І я об'їздила майже дуже багато військових частин, ми об'їздили весь Крим, ми знімали матеріали, брали інтерв'ю, в тому числі у наших військових, які тоді теж рефлексували на кшталт того, що ми не розуміємо, що відбувається, бо ніякої координації немає. Але пам'ятаю одне почуття, напевно, головне, що відбувається і чому Київ мовчить. От з цим я тоді жила тижнями. І усвідомлення того, що чому не встає армія. От ми абсолютно чітко, ми в Криму то знали, що це російська армія, що це ніякі там ні чоловічки, що це російська армія, причому озброєна до зубів. Військова колона, яка їздила тоді Кримом, одна і та сама, просто заїхала, напевно, в кожне село. Це теж був такий тиск психологічний на людей, і з тим, щоб занурити їх в страх. Тиск перед референдумом, після референдуму, так званого. Тобто це все от такі мішанина нерозуміння, чому у нас немає ніяких сигналів від Києва до того, а як же ж нам тут захищатись, як же ж нам тут бути. Мітинг 26 лютого, який, як на мене, змінив в принципі хід історії окупації, і Російська Федерація була змушена до силового захоплення. І тоді на заклик Меджлісу тисячі кримських татар і етнічні українці, і в принципі українці повиходили на цей мітинг. Я побачила всіх своїх знайомих чоловіків, родичів, знайомих, тобто от таке враження, що десь кудись якийсь курултай був. І тоді, коли ми вже йшли з того мітингу з відчуттям, що ми захистили, от реально у мене було переможне відчуття, ми захистили Україну. І таке враження було, що от зараз воно все раз і закінчиться. Хоча ні, і Російська Федерація саме через те, що заблокувала підходи і підступ до парламенту фізично, депутати, які готувалися, такі лялькові депутати, до червонокилимкових таких рішень, щоб легітимізувати присутність Росії, вони не змогли проголосувати. І Російська Федерація вже о 4-й годині ранку, 27 лютого, була змушена до силового захоплення адміністративних будинків. І, власне, навколо цього всі подальші, мої в тому числі професійні кроки, навколо того, що 26-го це День опору, і є такий опір, і він дійсно є. Він, можливо, не такий очевидний, але в умовах окупації репресивної машини він не може бути очевидним. Але точно є люди, які не вірять в цю реальність навіть крізь 10 років і намагаються своїми шляхами її долати. І повертаючись до того, який для мене був 14-й рік, тоді в моїй сім'ї рішення виїхати з Криму ми прийняли майже відразу. Тобто після так званого референдуму, коли ми вже почали активно кооптувати Крим в російську дійсність, правову, економічну, вже російський рубль з'явився. Я пам'ятаю один епізод, я його дуже часто розповідаю в інтерв'ю, коли от я усвідомила, що відбулося. Це перше літо, я повезла дітей і родичів на пляж, Алушта, робочий уголок. І я спостерігаю картину, жінка на таці носить пахлаву і не оголошує. Як зазвичай ми всі звикли, пахлава мідова. Ні, такого не було, вона просто носила пахлаву. І до неї підбігає хлопець, це вже оці туристи, які масово їхали в Крим і готові були цілодобово чекати на паром, хоча інший паром возив військову техніку з Російської Федерації до Криму. І він таки підбігає до цієї жіночки і каже: «Тьотя, а що це таке?» А вона каже: «А це мальчик хворост меду». І от, власне, в цій історії, як епізод, але проглядається вся історія нашого народу. Коли нашу ідентичність, нашу автентичність її просто забрали, її змішали, її фальсифікували, і якийсь субпродукт запропонували потім самим кримським татаринам знати про себе самих. І наша велика задача – відновити своє власне бачення, хто ми такі, як нація. Це те, що зараз проживає Україна, те, що нам доведеться робити якраз після того, як ми воз'єднаємось. І я вірю, що це буде ближчим часом і в Криму. Тому неможливість, пам'ятаю, коли рубль з'явився в Криму, мені його навіть тримати було неможливо фізично. Таке відчуття огиди. І я жила з тим, що я вийду з цих умов, де не можна було дихати.
І пам'ятаю, перший мій виїзд, він тоді тимчасовий був, я повернулася до Криму, але от перше я перетнула адмінмежу, це десь був травень місяць, адмінмежу в Херсонській області, і я навіть шкірою відчула, що нарешті я можу дихати вільно. От реально шкірою відчував, що так, все, от тут наче одна реальність, де немає свободи, і ти не можеш вільно дихати. Буквально кілька метрів, все, тепер можна дихати вільно. Тобто це навіть фізично я відчувала. І десь влітку ми переїхали, це був жах, тому що я не відчувала Київ своїм рідним містом, при тому, що я тут жила, і мені здавалося, все моє свідоме життя, воно було в Києві. І дуже багато років після того, як я переїхала, напевно, років 5, якщо не більше, повертаючись з-за кордону до Києва, у мене не було відчуття, що я повертаюся додому. Це дуже дивно. Тобто, от, що мій дім, от він там, він в Криму, а це от тимчасово. І теж було відчуття, що зараз воно от ось-ось і вирішиться. Да? І ось-ось ми повернемось. Втім, воно розтягнулося в часі, але, напевно, ключове моє рішення, що я свій біль сублімувала. І сублімувала я його просто в суперактивну дію. Оце відчуття несправедливості, незгоди з тим, що відбулося, але все, що я робила після, і донині, всі ці 10 років, вони напряму пов'язані з Кримом, окрім всього іншого, да? Зараз контекст ширший, з тим, щоб цей Крим повернути, з тим, аби відновити історію мого народу і право мого народу на Крим, і відчуття того, хто ми такі є в Криму, і багато всього іншого. Оце весь мій шлях, і, напевно, я знайшла ідеальну формулу для себе, бо просто жити в розпачі, мені здається, було б мені неможливо. Ви в 2014 році повертаєтесь в Київ і починаєте знов свій шлях в дипломатичній сфері. Я не повернула систему МЗС, не зовсім так воно було. Коли я приїхала до Києва, це був літо 2014 року, і перші місяці я намагалася знайти роботу собі, і в мене там було, десь півроку я працювала в Київській міській адміністрації, в Київській інвестиційній агенції. Це був такий цікавий досвід. А ключовим для мене, напевно, стало таким квантовим стрибком. Це запрошення стати радником міністра інформаційної політики. І в 2015 році якраз я пристала до цієї пропозиції. Я народила свою другу доньку, Алем Султан, коли їй було 1,5 місяці, я поїхала, це був останній мій візит в Крим. І я розуміла, що я вже приєднаюсь до команди міністра Стеця, і для мене ці подорожі будуть закриті. Тому що це, відповідно, там знову ж таки питання безпеки, моєї публічної діяльності і так далі. І от їй було 1,5 місяці, я приїхала до Криму, об'їздила всіх своїх родичів, показала свою доньку, всіх обійняла. І це такий спогад на все життя, який я Крим залишила, коли моїй дитині було 1,5 місяці. Крім рідних людей. Це Крим моїх рідних людей, моєї сім'ї, які досі там. І я приїхала сюди і приєдналась до команди і почала активно працювати. Моїй доньці було 1,5 місяці, але для мене не стояло питання, настільки у мене відчуття цієї несправедливості було настільки величезним, що я мала діяти. Просто сидіти вдома я не могла. І я почала активно працювати. Реально в режимі 24/7, це міністерство було нове, там дуже багато було своїх викликів. Нас всього було 20 з чимось людей. Я мала сама собі створювати свою адженду, знаходити людей і ресурс. Ми фактично в режимі волонтерів працювали. Бо у цього міністерства не було бюджетів ніяких перші роки, окрім що там на комунальні послуги і зарплати. Тобто цей шлях мультитаску я пройшла там перший рік, і настільки він був ефективний, що мені міністр Стець запропонував посаду першого заступника, і я теж вагалась. Це теж питання безпекові були для сім'ї, але пристала до цієї пропозиції і почала вже трошки в іншій іпостасі, в іншій ролі, в іншому форматі робити те саме. Задача моя була окуповані території. Тобто ми намагались вводити свої наративи, пояснювати українцям, що такі окуповані території і як там люди живуть, що це не зрадники, як тут доводилось неодноразово чути. Крим, Донбас, там зрадники живуть. Ні, навпаки, що цей референдум так званий, десь те, що відбулося в Криму і Донбасі, нам доводилось пояснювати українцям, що це силове захоплення, що в людей не питали, що гуманітарний аспект тут не працював,
Ну і багато-багато чого. Також ми працювали зі світом, ми намагалися також розповідати, а що відбулося на окупованих територіях, бо світ теж жив в російському наративі багато в чому. Ми намагалися також відновлювати мовлення для наших мешканців на окупованих територіях з точки зору фізичного доступу до інформації. Багато чого, це був супер важливий, цікавий досвід. Ми проводили кампанії різні, і в тому числі про історію кримськотатарського народу до Дня депортації, до Дня прапору, до Дня корінних народів, які ми ввели як явище. День опору, який тоді ще не було офіційно проголосовано, але ми вже його починали під 26 робити форуми, комунікаційні кампанії. І сьогодні, на щастя, ми вже маємо цей день якби офіційний, тому що вже коли президент Зеленський став президентом, він підписав відповідний указ. То багато чого починалося якраз того 2014 року. І потім вже, після того, як я пробула на посаді, була зміна уряду, була зміна політичної системи, вибори президента і вже міністр Кулеба, з яким я познайомилась, коли він був послом в Страсбурзі, і з яким ми реалізували деякі проєкти, він мене запросив до системи МЗС повернутися фактично. І для мене, напевно, ключовим в прийнятті рішення моєї готовності приєднатися до його команди стала можливість реалізації моєї мрії Кримської платформи. І він мені сказав, давай робити. Хоча тоді ніхто в це не вірив. І, напевно, тут теж доводилося акумулювати і внутрішню команду МЗС до цього, і наші посольства, і українське суспільство, і завдяки, мені видається, лідерству президента Зеленського, завдяки суперпідтримки міністра Кулеби. От ця платформа, вона стала безпрецедентним явищем на той момент, коли ми запускали її як дипломатичний інструмент. Ми реально змогли повернути Крим до міжнародного порядку денного. Але, знову ж таки, контекст змінився. Зараз Кримська платформа живе іншим форматом, є свої задачі, теж є свої важливі стратегічні задачі і в Чорному морі, і в питанні того, що Україна сама має визначати шлях деокупації, бо для деяких партнерів це не було очевидно. На сьогодні, слава Богу, і завдяки Кримській платформі всі визнають, що це є суверенна земля України, і українці мають самі визначити, як вони повертатимуть Крим і інші окуповані території. Знаєте, кожна держава проживає свої виклики, а ми, окрім виклику зовнішньої загрози, і не просто загрози, ми маємо справу з суперміцною армією, ми маємо справу з державою, постійним членом Радбезу, з однієї з найзаможніших держав, яка має свої абсолютно безпринципні кроки і робить їх по відношенню до нас у захисті своїх інтересів, проти нас. Ми маємо справу з суперскладним ворогом. І це екзистенційно. А ще у нас є свій внутрішній процес, який почався ще до повномасштабної агресії. Це внутрішня переформат. Це така революція, фактично, революція свідомості людей, що окей, ми з однієї цивілізаційної системи переходили в іншу, в європейську. І це шлях в історичному контексті у деяких держав це десятки років, а нам доводиться це робити просто прискореними темпами. А це означає, коли ти в транзиті, що ти тільки формуєш інституції наново, вони не є сильними, а коли війна, інституції мають бути сильними. Тому ми в надскладних умовах, я тут не маю жодної ілюзії, не хочу зараз формувати картинку, в яку сама не вірю. Я вважаю, що ми опинились і долаємо не просто виклик, а такий виклик, який багато хто з держав і націй світу просто би не пережили. Тому коли президент каже, ми нація хоробрих людей, 100% з ним погоджуюсь. Ми нація надзвичайних людей. І це наш найголовніший капітал. Але ключово вижити, бо ця втома, про яку ви питали, я думаю, що тут же ж не тільки втома від нас. І навіть не питання в тому, хто від нас як втомився, питання, як ми самі долаємо. Мій міністр каже, ми не можемо дозволити собі втому. Коли в мене там виникає якась така внутрішня емоція, скільки ж можна, як я втомилась, я хочу на море, я хочу банальну відпустку. Я собі нагадую його слова. Що ми не можемо дозволити собі втому. Бо якщо ми її дозволимо собі, у нас немає майбуття. А що по відчуттям? Ми, так, я згодна, не маємо на це права. А світ, він втомився від нашої війни? Об'єктивні речі є.
які пов'язані з тим, що світ він не може постійно фокусувати свою увагу навколо України, так як це було на початках. Це об'єктивно. Ми про це казали і 2 роки назад, тобто ми в команді, коли формували наші політичні задачі, ми це теж усвідомлювали, і, власне, ми свою стратегію політичну, комунікаційну, в принципі, стратегію дипломатичної служби формували, виходячи з того, що так, це не може бути постійне збільшення уваги. Це максимум рівна лінія. І я це не називаю втомою, я називаю це тим, що є інші виклики. Тобто кожна країна, зрештою, живе своїми національними інтересами. Кожна країна має свої внутрішні виклики. Ми це зараз спостерігаємо, наприклад, в Сполучених Штатах, коли є криза внутрішня. Вона є своєю внутрішньою політичною кризою, яка пов'язана з виборами. Це об'єктивно, це не від нас залежить. І тут я би точно не розганяла міф про те, що все, Україна втратила підтримку, все пропало. Ні, так не можна, в принципі, ставитись. Тобто ми можемо усвідомлювати, що кожна країна має свої інтереси, кожна країна проживає свої процеси, але ми маємо формувати свою рамку в стосунках з цими країнами. США залишають нас нашим стратегічним партнером, США залишають найбільшим донатором військової допомоги для України, лідером серед усіх інших країн світу. Ми маємо двопартійну систему підтримки все одно, і республіканці, і демократи підтримують українців у прагненні жити вільно від Російської Федерації. Але є інші виклики, і це теж те, що я раніше казала завжди. Я пам'ятаю, коли починалася повномасштабна агресія, про систему «Патріот» було навіть неможливо мріяти. Так. Але пройшов певний проміжок часу, ми зрештою мали і танки «Абрамс», і машини «Бредлі», і системи «Патріот», і системи РЕП, і снаряди, і все, що нам було потрібно. Тобто, ми маємо все одно розуміти, час, він тільки в потенціалі дає тобі можливість, а от від нас і від кожного з нас залежить, наскільки ми цей потенціал зможемо капіталізувати в щось конкретне. І це незмінне, як було на початку повномасштабної війни, так і зараз. Тому керуватись логікою «все пропало» – це найгірше, що можна взагалі робити. Дипломати і політики на своєму рівні роблять цю роботу та світу розказують про нашу війну. Наші люди, яких зараз дуже багато за кордоном, від них щось залежить? Звісно. Що вони мають робити? Звісно, тут багатовимірні проблеми. Перше, наші люди – це є адвокатами, амбасадорами України. Багато в чому завдяки цим зв'язкам фізичним українців і інших громадян світу, в яких проживають українці, формується уявлення про Україну, формується ставлення до України. Тому, коли українці усвідомлюють це, а відповідно роблять певні кроки, поводяться відповідним чином з повагою до країни, в якій вони живуть, з вдячністю до країни, яка допомагає їм проживати зараз і ховатися від війни, це багато в чому формує оцю Україну і як її відчувають інші країни і інші громадяни. А другий аспект, як на мене, ще більш складний – це повернення українців додому. Мій міністр часто казав, що української дипломатії немає задачі створювати комфортні умови для асиміляції українців світу. Тут я з ним погоджуюсь. Я вважаю, що ми навпаки маємо створювати умови, аби вони повернулись. Єдине, що зараз в контексті гарячої війни, і такої фази війни, наскільки це можливо, тому що все одно люди бояться війни, і все одно люди обирають безпеку, ніж потенційно невідоме майбутнє. Але повертати їх нам доведеться, бо людський капітал – це головне, що має держава. За різними оцінками, до 8 мільйонів українців виїхали за кордон. Питання, скільки і хто з них повернеться. І Україна сьогодні вже міркує над стратегією їх повернення. Але це дуже непрості речі, які пов'язані з економічними умовами перебування українців, з освітою, з медичними послугами, з тим взагалі, як кожен буде тут жити, що робити, де працювати, як заробляти, як виживати. Тому тут проблем набагато більше, ніж відповіді на них зараз. Тому зараз першим кроком, що ми робимо, і всі ресурси всіх, і волонтерів, і громадянського суспільства, і держави, політиків, дипломатів, всіх, іде на одне – фізичне виживання.
да, і успіхи на полі бою. Все інше ми потім вже будемо більш детально проговорювати, обдумувати, рефлексувати і формувати якісь документи і стратегії, коли оця фаза закінчиться. Стратегія МЗС на 24 рік, основні напрямки. Головне – це зробити ефективними наші Збройні сили. От це не змінювалось. От з перших днів повномасштабної агресії зброя, зброя і зброя – це мотто кожного посла, кожного дипломата на своїй посаді в усіх куточках світу. За зброєю я не тільки фізично про зброю як таку кажу, да, це все те, що нам допомагає виживати. Колись, коли були блекаути, питання генераторів, да, тепер це різні питання гуманітарної допомоги, да, нашим і переселенцям, які переселились в межах країни, і робота з міжнародними організаціями, і політична підтримка резолюції, і ініціатив, які ми штовхаємо в рамках міжнародних платформ. Це і двостороння допомога, це купа інфраструктурних проєктів, які сьогодні відновлюються в регіонах, бо знищено дуже багато шкіл, садочків, медичних закладів, будинків. Це оце все те, чим займається дипломат сьогодні щоденно. І як я жартую, це вже дипломат – це не людина в красивій сукні або в смокінгу, який з келихом шампанського подорожує від прийому до прийому, да? Від прийому однієї амбасади до іншої. Ні, це людина, яка сьогодні і колядник, і зброяр, і фахівець з питань енергетики, і фахівець з питань всього. Це реально мультитаск. Тому я з величезною шаною, повагою і вдячністю ставлюсь до кожного дипломата, який віддає себе, жертвуючи багато в чому своєю сім'єю, дітьми, своїм часом і правом людини залишатись там, да, людиною, а не просто функцією. Велика вдячність, і я думаю, що українська дипломатія довела свою спроможність, тому що сьогодні багато питань закривається завдяки нашим партнерам. І партнерам велика вдячність. От хочу скористатись нашим інтерв'ю, бо те, що сьогодні світ демонструє з точки зору єднання, я таких кейсів не знаю. Тобто після Другої світової війни, чітко ми можемо зробити перший висновок. Так, система післясвітова, яка була сформована, політика безпекова, не працює, все, її немає. Давайте не будемо тішитися ілюзією, вона не працює. Система кризи, мультилатеральна криза, вона є. Сьогодні міжнародні організації неспроможні вирішувати питання, які пов'язані з безпекою в світі, неспроможні. Але те, що сьогодні Україна намагається робити, це координувати і гортати країни навколо своєї війни. І ми її не відчуваємо як тільки свою війну, да? Бо це, хоч воно може Росією видаватися як СВО, чи там якась регіональна, локальна проблема, ні, але це є світова проблема. І ми є таким лакмусовим папірцем всіх сильних і слабких сторін системи колективної світу, безпекової системи. І це безпрецедентні речі, які ніколи не відбувалися в світі. Те, що сьогодні ми маємо як допомогу і підтримку Україні. Наша задача зберегти це. Наша задача це донести до кінця з тим, щоб перемогти. Ви чудово знаєте, що інформаційний простор дуже впливає на настрій людей. Восени в США відбудуться вибори. Зараз дуже багато говорять, власне, зі страхом таким, що якщо переможуть все ж таки республіканці, то допомога Україні зменшиться. Наскільки ви відчуваєте, що це так або ні? І чи є стратегія в МЗС? Що, якщо навіть вона зменшиться, що тоді? Я тут включу дипломата. Ясно, що є стратегія. У нас є розуміння, як працювати з будь-якою адміністрацією, бо все одно, мені здається, маємо щастя мати двопартійну підтримку. Да, є різні республіканці, є різні представники різних партій, які могли і можуть, і роблять це, відстоюють свій наратив, да, і свою адженду, але все одно загалом у нас є підтримка американського народу. А відповідно є підтримка американських політиків, а відповідно є підтримка і республіканців, і демократів. Наша задача буде тільки вивести це в конструктив, да? І мати бачення того, яка це може бути підтримка і допомога. А всі інші домисли навколо цього я навіть коментувати не хочу. Да? Давайте ми з повагою ставимось до вибору американського народу, яким він не був, і будемо працювати вже з тим вибором, який оприявиться під час результатів.
Я з вами тут можу говорити насправді цілий день, але в нас є обмеження по часу. Ви вважаєте себе амбіційною жінкою? Амбітною, чи я себе вважаю? Я вважала себе такою в 20 років, да. Це було не приховано. Мені здавалося, що професійна реалізація – це те, що, про що я мріяла, да? Соціальна реалізація, про що я мріяла. Зараз у мене зовсім інший контекст. У мене тут немає, я працюю і концентруюсь над тим, аби не мати амбіції свого его. Да? Я перейшла в парадигму служіння. Це колись для мене був свідомий вибір, це зовсім інше ставлення до себе, до всього того, що ти робиш, да, і мотивація за цим, не посади і форми. І я, чесно кажучи, відверто, для того, щоб отримати ані першу, ані другу посаду, я зусиль не докладала. Тобто в моєму житті воно склалося як пропозиція, скоріше тому, що був результат моєї роботи. І коли бачили цей результат, мої колеги, мої керівники запрошували мене для того, щоб я була ефективна. І ця позиція служіння, я її тримаю. Я дійсно намагаюся концентруватися на тому, що людина є провідником. Є Всевишній, да, є воля, є потенціал, а людина є провідником. І я також, це нова практика для мене, да, не присвоювати результати. Це дуже високий рівень свідомості, я до нього тяжію. Мені хочеться жити так, аби служити, робити свою справу по совісті, базуючись на своїх цінностях, і не присвоювати собі результат всього того, що ти робиш. Я насправді не просто так запитала. Ви займаєте достатньо високу посаду. Ви перша заступниця міністра закордонних справ. А що далі? Я про це не думала. З точки зору того, що, знаєте, як я живу? Коли відкриваються двері, я радше увійду туди, ніж відмовлюсь. Тобто це такий просто принцип моєї комунікації з Всесвітом, із Всевишнім. Я знаю точно, що не по силам не дається, Всевишній дає тобі і виклики, і можливості не просто так. Тобто це таке майданчик, де ми отримуємо свої уроки, і ми вчимо їх. Кожна людина проходить свій шлях. У кожної людини він абсолютно різний. Всі люди, вони приречені на страждання. Просто через те, що світ дуальний. Да? Світ завжди нам буде видавати справедливим і несправедливим. І єдине, що ти можеш змінити, це себе. Бо ніколи з зовнішнім світом, не те, що немає сенсу, але це порожня втрата енергії. Те, що ти реально можеш змінити, своє ставлення, себе, і це найскладніше. Навіть в ісламі кажуть, коли там є дискурс про джихад, першочергова задача мусульманина – це вибудувати себе і змінити себе. І самостійно, людині буде достойною людиною, перш ніж робити достойними інших. А людина дуже часто йде в боротьбу з вітряними мельницями, як я це називаю. Тому фокус моєї уваги останні 15 років, коли я усвідомила взагалі, що це шлях, і є мій внутрішній світ, який набагато легше змінювати, ніж внутрішній світ інших людей. Коли нам видається, що хтось такий, не сякий, поганий, світ такий, то я для себе прийняла один момент, що головне і найскладніше – це практика своя внутрішня. А хто ти? А які твої цінності? А як ти живеш? А які кроки і вчинки ти робиш? А наскільки вони достойні? А наскільки ти чесна сам з собою? Я намагаюся, я вчусь цьому, тут точно не хочу створювати якісь зайвих міфів про себе, я реально вчусь бути гідною людиною. І вважаю, що це моя ключова задача в житті. А які форми мені Всевишній дасть? Це вже інше питання. І я з вдячністю приймаю ті речі, які виникають у мене на шляху соціальному, в сім'ї, і в будь-якому аспекті мого життя. Як ви балансуєте між сім'єю і роботою? Дивіться, не балансую, я відверта. Я відверта із своєю сім'єю, тому що коли це мої останні 10 років життя. Коли балансу в мене практично немає. Він неможливий. Тобто не можу сказати, що тут 10% часу тут, 40% часу тут. Ні. У мене більшість моєї енергії і часу йде на роботу. Я його називаю служіння для себе. Да? Я вкладаю свій ресурс, відбудову і в те, що я вірю.
те, що я бачу. Це, зокрема, та держава, в якій би я хотіла жити, щоб мої діти там жили. І я в цьому теж відверта. Відверта сама з собою, в першу чергу, зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю. Тому, а зараз тим більше, коли є війна повномасштабна, і коли більша частина твого життя віддається на це, так само я відверта і тут. А от як просто жінка, чи бувають у вас такі, знаєте, роздуми про те, що я пожертвувала там чимось там заради своєї роботи, чимось, в своїй сім'ї мається на увазі? Звісно, буває втома. От в моменти, коли я фізично втомлююсь, коли в моменти мені хочеться пожаліти себе, вони у мене теж є. Та? Я сідаю, просто я розумію, що я не цей стан. От моя практика внутрішня, вона про те, що я не ототожнюю себе з цим тимчасовим станом, який я переживаю. Я собі кажу так, цей стан, він пройде, я не буду відмовлятись від нього, тобто я приймаю його. Так, дійсно, це є там, я не називаю це слабкістю, це є проявом втоми, і це теж нормально і природньо. Да? І в момент я собі даю можливість просто побути на самоті, да? Чи зробити щось, що я люблю робити. Це різні форми, да? Відпочинку, я би так сказала, да? Хоча його небагато. Але дійсно я мрію так само. Моя найбільша мрія, абсолютно банальна, поїхати на море. От просто будь-куди. От будь-куди просто полежати під сонцем, викинути телефон, навіть не торкатись нього. Тому що, в принципі, моя робота багато в чому це телефон. От де би я була, мені не обов'язково для цього перебувати в будинку міністерства. От телефон є моя робота, і він тому цілодобовий. Тому що смс-ки починаються з самого ранку до пізньої ночі, телефонні розмови, координація, тобто все запускається через телефон. Тому моя найбільша мрія просто кудись його викинути, не бачити і просто мати такий самий банальний людський відпочинок. Я його собі дозволити не можу, і в моменти, коли мені хочеться, мені, звісно, що хочеться, і діти мої просяться, я себе усаджую і кажу собі внутрішньо, це стан, він пройде. Зараз момент, коли ми маємо проходити цей шлях. Да? І це теж, для мене це теж є шлях від Всевишнього. Це іспит, це виклик, з яким я маю справу, і це моя доля. Як воно буде далі? Дивіться, знову ж таки, людина, вона в силу своєї природи, це ж ти не можеш жити в одній і тій самій парадигмі постійно. Да? Є еволюція почуттів, є еволюція життя, є зміна обставин в житті. Так, як я і куди я вийду там на майбутнє, я не знаю. Але от зараз, і останні 10 років мого життя, вони такі. Я не знаю, чи пам'ятаєте, ми з вами зустрілись, і я вам сказала, що напередодні я говорила там зі своєю подружкою. І її маленька племінниця каже, я хочу бути як Емінія Джапар. Ви пам'ятаєте? Я вам розповідала. Ви розумієте, тобто у вас є розуміння, що для багатьох кримсько-татарських жінок ви є прикладом. І якщо так, то що для вас це означає? Знаєте, я, по-перше, не замислювалась над цим. І, по-друге, це точно не є чимось, що формує, скажімо, мої кроки, мій вибір. Тобто я вважаю, що ключове людині бути співналаштованим самим собою. Це так трошки філософські теми. Кожна людина, вона має свою вищу частину, частину, яка від Всевишнього. І коли людина намагається збільшити це в собі, ніж свою тваринну частину, яка теж в нас є, як почуття, як емоції, як бажання, вони постійні, вони мають тенденцію збільшуватись, щось досяг, ще щось. Це вимір его, в який я намагаюся не інвестувати, хоча не видається повністю. От коли ти живеш природньо самим собою і чесно, от тоді у тебе будь-що, твій шлях, ти його йдеш, і, напевно, інші теж його бачать. Я так собі думаю. Хоча я ніколи не керувалась принципом того, а яким прикладом я буду для когось. Ні. Тобто я хочу бути прикладом сама для себе, жити по совісті, щоб у мене не було роздраю всередині між тим, що я думаю, що я роблю, і ким я є. Потім інший вимір, аспект сім'ї, для дітей. Мені важливо, аби я була прикладом для них. У мене 2 доньки, які в щоденному режимі дивляться на мене, які залежні від мене. І от мені важливо, щоб я їх виховала в першу чергу гарними людьми, а вже інше потім. Жінками, мамами, дружинами, професіоналами.
У мене молодша донька любить слово «професіонал». От вона, чомусь зараз у неї такий вік, 8 років, вона постійно каже: я професійно це роблю. Я кажу, це мій хазим, дуже, дуже професійно. Тому якби це, а от якби керуватись принципом, а що про мене подумають люди, це, напевно, не той шлях. І не те, куди треба свою увагу взагалі. І так завжди було? Ні, так не було завжди. В 20 років мене дуже турбувало, що про мене думають люди. Дуже. І я себе цензурувала дуже сильно. І, в принципі, багато якихось, не то щоб рішень, але моя поведінка і мій вибір багато в чому був зумовлений тим, а що подумають про мене люди. Але оскільки мій шлях там 15 років, у мене свої процеси мене привели до того розуміння і усвідомлення взагалі, що є важливим для мене в житті, вони зараз про те, що ключове – бути чесним з собою. Бути в ладу, в совісті з собою. А все інше – це вже справа інтерпретації. І, знаєте, є різні люди, різні погляди. Я розумію, що у кожної людини, кожна людина бачить іншу людину крізь себе. Розумієте? Наприклад, якщо я бачу в комусь щось погане, я себе питаю. Це щиро. Я себе питаю, а чому я це побачила в іншій людині? Значить, щось в мені є, і звідки я це знаю. Да? Я намагаюся шукати відповіді в собі, не в іншій людині. Хоча це іноді є там емоція та бажання побачити причинно-наслідкові зв'язки десь ззовні, але вони точно не там. Весь всесвіт людини, все погане і гарне, і кращі друзі, кращі вороги, вони всередині кожної людини. Ви наголошуєте про те, що Крим – це Україна, і Крим неодмінно повернеться під юрисдикцію України. Що вам дає оцю віру? Для мене це от якраз і є ця дія. Да? Тобто є рамка, ми всі знаємо, що Крим – це Україна, бо це є міжнародне право, зрештою. Але для того, щоб тепер фактично це відбути, необхідно багато-багато дій. Тому якби все те, що роблю я, воно в тому числі присвячене цьому. Ви поїдете в Крим? Хочу, дуже, да. Я собі багато разів уявляла, який же мій буде перший день в Криму, що я буду робити в першу чергу. І багато запитань в інтерв'ю було, тому що всі знають, що тема Криму – це моя тема, і багато інтерв'ю присвячені Криму. І в більшості з них, коли йдуть там блок запитань особистісних, що для вас Крим, який буде ваш перший день? І я, ясно, що теж про це багато думаю. І можна багато розповідати, який же ж буде перший день, але точно для мене Крим, окрім моїх родичів і рідних людей, це батьківський будинок. У мене з цим будинком пов'язане все моє дитинство. Я пам'ятаю, його батьки будували 10 років, реально камінь за камінням. Всі кримські-татари тоді жили в скрутних умовах. Багато хто з наших людей поскладали свої дипломи про вищу освіту, кудись подалі пішли заробляти, хто як може. Мої батьки теж були не виключення. Мама стоматолог за освітою, пішла в бізнес. Батько працював хірургом і зростав кар'єрно в лікарні, де він працював. А мама заробляла гроші. І власне, в допомозі один одному, а я була свідком цього всього. Да? Тобто я такий self-made, моїм батькам в той момент було не до мене. Об'єктивно, в них було так багато викликів, що займатися мною, моєю освітою їм було не до цього, але якось у мене було це усвідомлення. Я дуже гарно вчилась, я намагалась досягати результатів, мені дуже подобався спорт в дитинстві. І мій спорт – це була оця будівля, коли я стрибала просто з камня. Реально, тобто я цілими днями проводила навколо цієї будівлі. Всі мої друзі на цьому будівництві проводили все літо. Я знала всіх людей, які приїздили допомагати будувати цей будинок. Да? Тобто я займалася активно потім, коли вона була своя кімната, і це була велика моя мрія мати свою кімнату, дизайном цього всього. Тому для мене цей дім – це не просто фізична будівля, це і є доля мого народу. На прикладі своєї конкретної сім'ї. Коли є 3 камені, ти потім з нього твориш будинок, намагаєшся в тому будинку відновитись, як сім'я фізично, а ще й як сім'я традиційно, психічно, емоційно. І в моїй сім'ї були правила. І я дуже щаслива, що такі правила були, наприклад, розмовляти кримськотатарською мовою. Мені не завжди
видається таке правило тримати так жорстко, як, наприклад, це робив мій батько. Мені здається, він на дверях щось написав, та якусь табличку. І ми знаєте, канати Лінделла Фетемес. І єдине виключення, яке він мені робив, це для української мови. А російською мовою, якщо він чув, це, у нього реакція була дуже емоційна. Я розумію, чому воно так було. У мене немає такої напруги зараз навколо мови, в принципі, так як в нього було. Да? Тому що я вважаю, що кожна мова – це є такі інструменталізації. Я рівно і однаково можу говорити багатьма іншими мовами, тому в мене напруги навколо цього немає такої, як у батька було. Але я виховувалась в жорстких умовах того, що якщо мій дідусь, Раїф Харбаба або мій батько чули російську мову, все, день зіпсовано, нічого, все б заборонялось, там можна було бути, наслідки були серйозні. Фінальне запитання. Крім батьківського дому, коли я вас питаю, місце сили в Криму, яке місце вам приходить на думку? Воно є, але в силу, скажімо, історії цього місця я не можу ним поділитись. Бо це не тільки про мене, це про ще одну людину. І я думаю, що це не все можна відкривати. Я, з вашого дозволу, це місце залишу собі і цій людині. Чохсагул Самія Ханум, я вам бажаю, щоб найскоріше стався той день, коли ви поїдете і в батьківський дім, і в своє місце сили в Криму. Іншаллах. Дякую.